Євангеліє просить нас бути завжди добрими, милосердними, благодатними, молитвенними і готовими піти на зустріч молитвену всім, хто потребує нашої молитви. Так ми видимо, як наш брат, сущий у біді, в напасті, в болезні, і ми молимося за нього. Сестра наша, сусіда наш, або чоловік, котрий утратив віру в Бога, але ми видимо, що Він був із нами. І тоді церква молиться устами нашими: Господи, усіх помилуй, і ближніх, і дальніх, зведи їх усіх через покаяння в єдину сім'ю християнську. Нині, як і в Євангелії, читається про той момент, коли чоловік посіяв пшеницю, і коли ночі чоловік спав, сатана прийшов і засіяв там плевели. І коли взойшла пшениця, взойшло і плевели. І сказали: Господи, невже ти недобре сім'я сіяв? Звідки плевели? Сім'я було добре, но сатана, враг людський, всіяв плевели. Так і в роді людському між добрими людьми є і плевели. І от наша задача, що робити з ними? Треба їх, навірно, що? Судити, бити? Ні. Почекати. Най виростуть одні й другі, бо виторгуючи плем, можемо вирвати і пшеницю. І ми сьогодні в тій ситуації, коли нас Господь просить молитися за всіх, і за добрих, і за злих, і за друзів, і за гонителів. Господи, помилуй нас, дай нам силу, щоб ми були способні такими словами молитися, щоб уберегти і себе у єдинці з канонічною церквою, яка в Україні в нас єдина Українська православна церква, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. А також молитися і за всю країну, за всіх людей, за владу, за воїнство, а тепер іще і за людей переселених, як кажуть, внутрішньо переміщених. І всіх людей, котрі потребують нашої помочі, молитвеної, в першу чергу, а деколи і нашої матеріальної помочі. Так у народі розкрутилося чувство взаємопомощі, один другому покликані ми помагати. Господи, убережи нас у єдинстві, дай мир і благословення, і благополуччя державі нашій, людям нашим. А оскільки більшість громадян в цій країні є представники Української православної церкви канонічної, то тим більше і на нас возложена відповідальність, щоб в першу чергу нам молитися за єдинство країни, за єдинство духовної народу, за те, щоб Господь, видя наш молитвений подвиг, видя подвиг терпіння в час безпідставного на нас гоніння, не мотивованого нічим розумним гоніння, оставатися при тому добрими громадянами, добрими молитвеними громадянами. І лише так поступає одного разу, каже Господь, коли то, що засіяно пшениця і плевели, все виросте, Господь пошле ангелів і будуть збирати урожай, будуть косити все, і пшеницю, і плевели. Но ангели Божі відділять потім пшеничку від плевела, пшеничка на праву сторону, а плевели на ліву. Пшеничка, вірні діти Божої канонічної православної церкви, мають можливість стати наслідниками Царства Божого. А плевели всі люди, котрі не мали доброї віри, котрі імітували віру, котрі жили
в блуді, в п'янстві, в обмані, в хитростях, в маніпуляціях, думаючи, що вони других обманюють, да коли набирає багатства незаконно, самі себе обманули, бо чим би вони не були в Україні, де є проблема, якщо вони не християни, то вони просто плевели пусті, котрі займають місто, а ще й більше, і ще й ній наносять вред. Боже Мати, Твоїми молитвами, да увидить Господь наші сльози, наші просьби, наші проблеми і утішить тяжкі серця і отре слізу з очей наших людей. Бо лиш такою молитвою совершає своє служення, прибуває в мирі по можливості з усіми, майтуй, діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.